Володимир Донос, простий вчитель фізкультури з міста Гадяча, пішов на фронт добровольцем. Він потрапив під обстріл у Іловайську і 5 днів пролежав серед мертвих побратимів у лісі. Потім був полон та ампутація ноги. Звільнити його змогли лише через кілька місяців. Зараз він викладає у школі, а його портрет прикрашає київську станцію метро «Осокорки». Бельгійський художник, що малював портрет, вклав Володимиру у руки яблуко як символ знань та сили. Віра в героїзм створює героїв.